Це так робимо. Даємо машину. Так протерти треба кожного клапана. Випускний, впускний. Це я так роблю капітальний ремонт свого авто. В цьому положенні. Мию всі деталі, керосин, клапана. Це вся запчастиниці. Це там другий карбюратор. Треба все перечистити. Будемо з цього моста взяти всередину. І всього моста поставити собі. У мене вже грілка. А це цю коробку я витягнув. Ну, що погано работала. Так що отакі-то діла. Оце клапан вже один. Перепротер. От. І вже оказується, погано видно, звісно, тут я скажу не дуже, але пару міліметрів должна бути, вже раковина не повинна бути на клапані. Так же саме на гнізді. Не повинно бути вже і раковин. Я смазку ще не витирав. От. А должно блистіти як зеркало. Це воно оброблено. А так, так. Слава Богу, що є в мене бажання робити ремонт самому. А так що клапан вже один протертий. Це вже йду четвертий. Випускний. Так протираємо клапана, щоб машина працювала якісно. Було сильніше, менше бензин брало. Як повинна бути, як нова должна брати. Це така робота. От. Слава Богу. Так, четвертий протираємо. Такі-то діла. Оце сьогодні другий день. Протірка. Зараз я ще притираю четвертого випускного клапана. Так намастив алмазною пастою. І так посиджу по 15 минут, по півгодини. Підложив пасти та й протираю. Це така протірка. Це ще нічого, це в мене ще четвертий випускний, а там в мене ще раковини в гнізді, там прийдеться попрацювати годин 2. Да. Це зробив протірочку, тепер оглядаю гніздо, як воно втерлось, чи раковин нема, чи прилягатиме. Це такий ремонт.
Бачите, слава Богу, добре, да? Так, гніздо оглянули. Тепер оглянемо клапан. Трем його. От. От так. І будемо бачити. Да. Начебто чудово, гарно протерлось. Десь 2 мм должна бути ширина протирочної смужки. Так, раковин нема, значить, я думаю, слава Богу, нормально. Так, зараз гніздо оглянемо. Начебто прекрасно. Так, ну остається четвертий, оцей випускний. Є трошки морок. Да, це трохи раковини є в четвертому місці. Тут начебто все. Слава Богу, гніздо нормально. Випускний і випускний. Це ось випускний клапан. Протер начебто непогано. Така кайомочка повинна бути. От. Стався заключительний четвертий випускний клапан. Оце я його хочу вчора тер, десь, мабуть, з години. Потім після нього тепер впускні, сьогодні закінчив, тепер треба цей четвертий, де великі раковини. Якщо хочеш робити ремонт, це робота, так сказати, і забавна, але ж утомительна. Так що це таке. Хочеш їздити, або здавай на станцію техобслуження, або працюй сам. Якщо хочеш, щоб техніка гарно працювала і не ламалася. Ось таке. Це сьогодні у нас 18 листопада 2014 рік. Оце, щоб вже клапана протер, а тепер мию повністю деталі, пружинки, які жмуть на клапана. Ось так. Називається капітальний ремонт. Тому що гарно є. Дим. Налипало таке, що це чистота двигуна. Клапана потім мити треба повністю це все. Тому що воно все грязне. Так само і картері, і кришки, і мотор. Це беремо і миємо. Така забота. Називається капітальний ремонт. Двигуна до москвича, якому вже більше 30 років. Він у мене, правда, більше 10.
але слава Богу, і за такий транспорт, який є. Це вже чистим коромисло. Колечки, шайбочки, пружинки всякі. Багато дрібничок. Але на це треба время. А це таке. Тому що копоті стільки. Воно ж це ж смазочний матеріал, щоб було все довше працювало, то треба почистити. Бо десь заб'ється смазочний трохи. Поламається двигун. Я так. Быстрее чищу. Люблю я воно чистити. Мені приємно. Не знаю, хто я сторону чищу. Як роблю ремонт, значить робимо ремонт. Значить, почистить. Його гарно видно, де що може якусь деталь замінити. Як воно все в бруді, я не видно. Так воно деталь до деталі близько прилягає і видно, що виробилось, що не виробилось, що треба замінити, в якому воно стані. Це так. Помиємо, потім будемо складати. Копоть. Десь товщиною почти до міліметра кругом понасідала за робочий сезон. Так. Як я його розбирав, ну, так важко розбиралось, тому що так накид стає. Що стає як другий матеріал якийсь. Наче хтось щось наварив мені. Да, сьогодні в мене моїчний день. Можливо, і сьогодні почну збирати вже. Так, протер клапана. Тепер будемо перевіряти. Заправляємо, значить, керосинчиком. Заливаємо. Провіримо випускні клапани. Як вони себе ведуть. Так. Держить керосин. Значить клапан нормально. Третій наливаємо. Другий наливаємо. Перший наливаємо. О. Якщо так прокапує, то через свічку, а так то керосин держить. Значить, називається, протірка пройшла успішно. Слава Богу, клапана керосин держить. Це в мене випускні. Держить. Значить, слава Богу, протірочка пройшла добре. Тепер ми перевіримо
впускні клапана, то випускні, а це випускні. Керосинчики сюди затік. Держить. Слава Богу. Значить, п'ятірка успішна. Значить, що будемо промивати, продувати і будемо збирати головку. Сьогодні, можливо, встановимо на двигун і будемо перевіряти, запускати моторчик. Якщо на все буде Божа воля. Дай здоров'я мені. Так, все, спасибо. Отлично получилось. Так, оце збор. Зараз ці деталі. Це куча деталей. Оце все треба скласти. Оце все треба ложити. Це з одної головки. Скільки деталей. Да, це все з одної головки. Дай Бог сил. Так, помили, зібрали, тепер починаємо збирати. Повністю будемо складати клапана. Так, значить, саме перше шовна, трубочка, потім вже ж сальничок, трошки не змашуємо. Можна смазки набрати в кришечку. От. Смазочки. Смазуємо. І починаємо збирати головку. Так от. Опа! Діли сальничка на клапан. От, щоб це так потрібно. Щоб масло не попадало в камеру згорання. Надіваємо пружинки. От. Потім весь цей механізм прижимаємо. Потім будемо вставляти сухарики туди. Такі ось штучки. Це називаються сухарики. От. Так, якщо сторону любить, не треба перейти на ту сторону. Так ось. Ай-яй-яй-яй, трошки не так, звісно, але попробуємо. Думаю, може і вийде легенько. Да. Тут, мабуть, не вийде. Треба, мабуть, трошки зміститися. Переставити на цю сторону. Так. Це все переставити сюди. Я буду тут колінцем нажимати. Бо іначе ти його тут не наїдеш. Значить, головочку треба ближче підставити. Так, це, мабуть, підкладочка. Ще і ще. Ага. Оце десь так, мабуть. Що я правильно розумію. Це буде виглядати так. Буде сіончик. Такий вижимний. От у нас працює. Трошки не треба поміняти. Наверное, такого. Так буде зручніше. Як удвох робити. А так самому, то це більш-менше так. Це ми будемо збирати випускний клапан з четвертого. Це так. Вставляємо один сухарик. Зараз провернемо. Таку. Поставимо другий. Так нам зручніше. О. Це так. Починаємо собирати. Починаємо собирати. Оце так. Оце так, оце так. Так що можна і самому робити. Бажано, звісно, вдвох було проще. Самому, звісно, складніше.
підложити ближче до клапана. Повернулося. Ага, змістив її. Так ось. Чувствується, що не на місці. О, скоро можна закидати. Ну нічого. Я приспособився. О. Тепер нажимаю і сухарик вже на місці. О, читай. Це вже я одного і поставив. Це він вже один і стоїть. Ну що ж, знімати поки не буду. Процес. Да, це вже складаю. Ось таким путем. Ще залишилося два клапана надіти. Ага, ж трошки знову випало. Треба під клапан підставляти таку спеціальну. На столі камера стояла, бояв, щоб не перекинути, а вона ще й перекинула. Ага. Оце так збираємо остальне. Де? Та що це таке? Де? Повернулося. Тут так і так. Десь це ти дівся. Тут ж на місці лежиш. Ще разочек. Диви. Що тебе не всовує. Диви. Всовується і все. Все. Следующий підставляємо. Заключающий. Це вже 8. Частина. Так от. Шайбочка. Потім змащуємо такий сальничок. Ще раз показую. А вдруг забуду, так як цей раз забув. Думав, що їх не ставлю. Тому я купляв та не поставив. А оказується, і два рази купив. Запасні купив, щоб були. От. Так, сухарики. О. Беремо приспособу. Така приспособа. От. Так, сухарик можна і так. Казав, не сильно нажимати, все. Раз, і він вже на місці. Так, а другий сухарик треба провернути. Знову вставляти. Так. Так. О. От так ось. Нажимати ногою. Потім вставляти. Просто рибу. І таке буває. Взяти рибу. Так. О, чудово виходить. Слава Богу. Так, клапана наділи. Будемо тепер збирати кулачки, коромисло. Так, це наділи вже вал. Розпредільний вал. Тепер будемо надівати кулачком. Так, збираємо. Набиваємо,
набиваємо клапаном. Так, десь там наші заслоночки. Цих нема. І цих нема. Полули. Так. Це так собираємо. Так, шайпочка, тулочка і таке коромис, такий кулачок. Це так собираємо. Да. Це вже майже надів коромисла випускний клапана. Так, наділи вже і другий вал з кулачками. Вже діло йде до фінішу. Так збирається головочка. Це хорошо. Вже вечір. Ну. Так, надів вже колектора. До головки підготовив прокладки, колектор для карбуратора. От вже його і прикручую. Вже вечір, десь 9 година вечора. Сьогодні 18 листопада 2014 рік. Так, робота йде. Хочу сьогодні зібрати його геть, цю головку, щоб завтра вже надіти на двигун, на машину. Отак. Тепер хочу поставити термостат, але треба прокладочку вирізати. От добре, що все є з собою. Бумажка, пробойник. Зараз вибиваємо, вирізаємо і буде прокладочка. Головка буде майже в зборі. Там ще ставиться бензонасос. Ножичками вирізати. Так що у нас тут, слава Богу, все під руками. Раз. Раз. І готова прокладочка. Туди, куди нам треба. О, все. Можна його бензонасос. Тобто термостат. Так, на сьогодні зроблено майже все. Те, що я хотів. Надів зв'язочку, термостат, надів карбуратор, тобто це бензонасос. Карбуратор надівати буду, як надіну головку на мотор. Ну все, слава Богу. Майже готовий. Вже майже зібраний. Зроблений капремонт. Залишилося цю коробку чистити, перебрати і встановити. Це ось моя була. Почала погано працювати. Скільки запчастей, скільки працює. Да, бос? Да. Бос допомагає. Це моя така майстерня. Ну нічого. Ось сюди поставити коробку і можна встановлювати двигун у авто.
Що, бос, Барбос? А? Як дела, помощник наш? Вот и я, и вся семья будем запихать машину. А? Вставляти будемо вже мотор. Зараз коробку і так не вставляв, бо не було такого підйомника. Я зараз коробкою вставляю мотор. Діти мені, зять і мамка помогли. Слава Богу. Це прийшов вечір з роботи і буду продовжувати працювати. Мені в обідній час мені помогли затолкати машину в гараж. І зараз буду продовжувати працювати. Оце роблю капітальний ремонт. Слава Богу. Це я, оператор, механік, слесар, водій і т.д. і т.п. Так, мотор встановив. Сьогодні хватить. Будемо продовжувати на нові сили. Слава Богу. Сьогодні 19 листопада. Я вже вкинув головочку. Зараз будемо складати, собирати, щоб сьогодні машина вже запрацювала. Таке в мене бажання сьогодні є. Так, вже встромив головку. Що будемо собирати? Так. Переробив вже трамблера. Цепа вже монтував. Встановив. Прикрутив цю кришку. І вже виставив і повністю геть верхню мертвоточку, щоб було зажигання в нормі. Так, частини роботи ще зробив. Так, уже все повністю попідключав. Залив охлаждаючу жидкость, залив масло. Осталось прокачати, щоб масло заповнилось в систему. Але акумулятор всі ще треба підзарядити. Потім трубочку знайти, яка потрібна до карбюратора. Так. Таке. От. І прицепити капот, нагріти масло в коробку, залити. Так, от. Так, ну що, будемо перевіряти. Заводить машину. Так. Так. Фуганочку. Заработал.